Щоночі ворог атакує Україну дронами камікадзе, намагаючись виснажити систему протиповітряної оборони. Напади все більш масовані, підступні, тож і наші підрозділи потребують постійного вдосконалення. В Одесі для сил ППО волонтери налагодили виробництво зенітних прицілів. Як це допомагає захисникам неба, подивіться. Раніше це був звичайний автосервіс, але після повномасштабного вторгнення хлопці почали волонтерити. Ремонтували машини для ЗСУ, виконували інші замовлення. Згодом військові звернулися з незвичним проханням – виготовити зенітні приціли для підрозділів, які полюють на ворожі безпілотники. Нам привезли старий приціл від якоїсь радянської гармати. Сказали, треба довести до ладу, щось придумати і зробити серію там 10 штук. Спочатку довелося почеклувати над кресло, розробити кріплення, цілик, потім щось підправити, модернізувати. І ось продукт одеських умільців – ракурсний приціл для кулемета ДШК. Дешевий, зручний та надійний. Вивчив літературу, там якусь, яку знайшов свободно в інтернеті, здебільшого англійську, американську. Виділив якісь нюанси і зробив цю модель. Принцип дії такого прицілу – він дозволяє стрільцю визначити випередження, тобто відстань, на яку переміщується ціль за час польоту кулі до неї. Це якраз важливо, коли кулеметники на великій відстані збивають шахеди. Тобто, якщо в тебе немає там зенітного прицілу, ти просто в фантазіях своїх приблизно кудись цілишся, у тебе немає ніякого орієнтира. В даному випадку в тебе є орієнтир, який дозволяє приблизно брати відстані, половина кільця, кільце і так далі. Спочатку хлопці вирізають прицільну сітку, далі шліфування, збирання, зварювання. Матеріали закуповують самі або ж допомагають друзі. А надихає робота української ППО, яке стає дедалі більш влучною. Кожне збиття – це чиєсь врятоване життя, чи наша інфраструктура, чи наші будинки. Коли ще відгуки від хлопців приходить, то це дуже радує. Дуже радує, дуже мотивує. Далі приціли готують до фарбування. Якщо відправляють до морських підрозділів, то ще й додатково ґрунтують, щоб захистити прилади від солоної води та корозії. Тобто для цього треба покращувати якість фарбування. А це тягне за собою ціну. Все залежить від спроможності в той момент. Є у нас донати, нема донатів, чи є у нас робота, нема роботи, щоб купити банку якісного ґрунта. Наразі волонтери виготовили та відправили до підрозділів ЗСУ понад півсотні зенітних прицілів. Та військові вже замовили таку ж кількість додатково, бо, кажуть, ефективність стрільби з ними підвищується в рази. Майстри ж не зупиняються і вже розробляють нову модифікацію прицілу, який можна буде встановити на кулемети ПКМ та Браунінг. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.